Зараз ми говоримо про те, що видавництво «Місто НВ» прохає міськраду щодо викупу приміщення до... Тобто, якщо я зрозумів, два приміщення вже приватизовано, так? У 2009 році приватизували фізичні особи підприємства, якщо я розумію правильно. У 2014 році перший поверх приватизовано благодійним фондом. Це перше. Друге. Я прошу зараз, натомість раніше створилося в інформаційному просторі така думка, що ми претендуємо на весь будинок, що було маніпуляцією. Я прошу наступну слайду. В інформаційному просторі поширена інформація про те, що Свободівець у Нуклії приватизовує будинок. Друзі, я задемонстрував свідоцтво про державну реєстрацію юридичної особи. Місто НВ зареєстровано 26 лютого 1999 року. Ми працюємо тут 20 років. В той час Нуклій не був Свободівцем. В той час Нуклій не був депутатом міської ради. Ходить про видавництво «Місто НВ», прохає міську раду про право викупу. І немає стосунку тут Свободівець, депутат тощо. Прошу це чітко розуміти. Прошу наступний слайд. Виконавши певні державою процедури, місто НВ отримало свідоцтво про внесення суб'єкта видавничої справи до Державного реєстру видавців. Ми отримали статус видавництва. Це було в 2001 році. Я прошу наступний слайд. Щодо тези без конкурсу, без аукціону, якоїсь криво тощо. Цитую норму закону, друзі. Норма закону, про оренду державного та комунального майна. Стаття 9, пункт 4. У разі надходження заяви від... Далі є перелік багатьох суб'єктів, але я говорю про норму, яка стосується видавництва. У разі надходження заяви від вітчизняних видавництв, що забезпечують підготовку, випуск та розповсюдження не менше 50% книжкової продукції державною мовою, оголошення про намір передати майно в оренду не розміщується. І договір оренди вкладається з таким заявником без проведення конкурсу. Друзі, це норма закону. Це не підзаконний акт. Це не рішення міської ради, це є норма закону. Держава визначила порядок надання оренди видавництва. Йдемо далі. Я прошу написати. Чи видавить, що таке місто НВ? Отже, довідка. Про випуск не менше 50% книжкової продукції державної мови. Видано ЗОВ «Місто НВ». Видано Держкомтеврадіо. Ми підтвердили про те, що «Місто НВ» є видавництво, яке видає книжки більше 50% державної мови.